Велосипедист загинув під колесами автомобіля у Дубні. Трагедія сталася вчора на вулиці Грушевського близько 13-ї години. За попередньою інформацією, винуватець смертельної ДТП – водій фургона. Слідча оперативна група на місці події встановила, що 38-річний дубенчанин, керуючи автомобілем «Рено Кенго», здійснюючи поворот ліворуч з вулиці Грушевського, не надав перевагу у русі та скоїв наїзд на велосипедиста 34-річного місцевого жителя, який рухався у зустрічному напрямку. Дубенчанин отримав травми, несумісні з життям. Лікарі швидкої медичної допомоги, що прибули за викликом, лише констатували його смерть. Слідчим управлінням за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюватимуть усі обставини трагічної ДТП. Пошкоджений транспортний засіб помістили на штрафмайданчик. За даними алкотестера, водій був тверезим, однак остаточний результат покаже аналіз крові на алкоголь.